20 тонн одягу за тричі заниженою вартістю. Контрабанду вбрання викрили на Львівщині. Згідно з документами, які водій вантажівки надав на контроль пункті пропуску «Рава Руська», у причепі мало бути майже 20 тонн секонд-хенду вартістю понад 27 тисяч доларів США. Відправником вантажу значилася чеська фірма, отримувачем підприємства об'єднання громадян у Київській області. Однак під час поглибленої перевірки транспортного засобу прикордонники спільно з митниками виявили серед вживаного одягу новий, а також ще один пакет документів на товарик. З'ясувалось, в митній декларації Республіки Польща вага того ж вантажу зазначалася на півтонни меншою, а вартість втричі вищою. Наразі крам, який намагались ввести в Україну, за шахрайською схемою вилучили співробітники митниці.